вчора уряд розпочав конкурс на призначення керівництва Національного агентства з запобігання корупції. Нагадаю, що це превентивний орган, який веде реєстр всіх декларацій, доходів і витрат всіх державних чиновників в Україні, який має право здійснювати оцінку життя державного службовця і відповідність стилю його життя декларації, яка подана цим державним службовцем. І цей орган разом з Національним антикорупційним бюро повинен стати ключовий в боротьбі з корупцією і доступі громадськості до публічної інформації про стиль життя, про статки чиновників, прокурорів, суддів, всіх тих, хто живуть на гроші платників податків.